Продавці кажуть, що цукор, інакше як білим золотом, тепер не назвеш. Найбільше ціна зросла в останні тижні, коли почався сезон консервацій. Цукор тепер подорожчав, олія подешевіла десь у межах на 10 гривень на літрі. Цукор у такий час усе дешевіє, бо дуже велика очередь на тих цехах, де загружають фури. Ну, і хто скорше, невірно, там загрузить, той більш ціни піднімає. Так, в зв'язку з чим зв'язано, ніхто не знає. Ну, нам не розказують чого. Олія подешевіла дуже гарно, люди розбирають. На цукор все жаліють, що дуже подорожчав, що малина дорога, смородина дорога. Олія подешевіла, цукор подорожчав. Цукор був дешевше, тепер по 28 гривень кілограм. А олія, наоборот, подешевіла. Було вже 50, тепер 41 гривня. Літер. Значно менше тепер купують на запас. Як з'ясувалося, при одиничній та оптовій покупці цукру різниця за кілограм не суттєво відрізняється. Інколи брали, наприклад, зразу по 20 кілограм цукру, тепер максимум 5-6, так собі ділять, щоб вкластися, щоб купити і 2-3 літра малини, і 2-3 кілограми цукру. Кришки не дорожче. Розвісний 28, у пачечках 29, є, наприклад, і 50-кілові мішечки в нас теж 1300 гривень, то, виходить, по 26 гривень кілограм виходить. Замість магазинної соняшникової олії покупці часто обирають домашню. Ціна за літр зараз становить 60 гривень. Ця олія є корисною, тому що вона просто жарить семечки, потім її видавлюють. Вони не забирають стільки смаколиків, і вона вітаміни має в собі. Найкраще, ніж яка є запечатана. Тому що та вже є рафінована, виморожена, а наша натуральна продукція. І вона вже з давніх давен славиться своєю користю. Набагато більше, ніж та. Наша олія салатна, натуральна салатна олія. Який виробник по Україні виробляє олію, вона жирніша, гарна для салатів. Для смаження в нас теж є олія натуральна, домашня олія, не жарена. Вочевидь, подорожчання соняшникової олії та цукру на українському ринку призведе до підняття цін на інші харчові продукти, такі як хліб, кондитерські вироби, майонези, соуси та спреди. Це вже забагато. Ціна дуже завелика і вже продукція не та, що була колись раніше. Колись ми відкривали бочки великі, пахнуло на цілий базар, але зараз змінюється і структура виготовлення самої олії, і сама сім'ячка вже має більше ГМО в собі, і тому, на жаль, змінюється сам товар. Жаліються, звісно, для людей, а для цих зарплат, пенсії, то дорого. Звісно, що все жаліють, особливо цукор. 28 за кілограм. То дуже дорого. Прогнозують, що з вересня продукти знову зростуть у ціні. Холодна весна, несприятливі погодні умови, транспортні витрати і подорожчання продовольства у всьому світі впливають на ситуацію з продуктами як в Україні, так і поза її межами.